Всеукраїнське чемпіонство. Наприкінці липня на Закарпатті відбувся 53-й чемпіонат України з пішохідного туризму серед юнаків. Збірна команда Хмельницької області під керівництвом Вероніки Ляшкової здобула перше місце у загальнокомандному заліку. Результатом я задоволена. Результати показали наші старання, насамперед дітей, нашу працю, команди, тренерів інших. Також співпрацю з 29-ю школою і керівництва. Вихованці клубу виграли чоловічі, жіночі заліки та крос-похід. Також здобули третє місце на смузі перешкод та п'яте на смузі перешкод зв'язки. Змагання мені дуже сподобалися, були доволі тяжкі умови. Також було три смуги, які потрібно було підготовити і натренувати дітей. Під час підготовки не обійшлося без труднощів. Готуватися до змагань довелося поспіхом за умов жахливої спеки. Незважаючи на все, учасники продемонстрували неабиякі вміння та навики. Усі залишилися задоволені своїми результатами. Під час змагань був перед стартом такий трохи мандраж. Дуже сподобалися змагання. Організацію, дистанцію обладнали дуже добре. Цікаво було бігти в таку дистанцію. Під час підготовки були такий азарт, мотивація, хотіли вже приїхати, показати наші можливості. Переживали ми всі, але ці переживання треба було поставити на задній план, коли ти вже на дистанції. Покращити завжди є куди, але на даний момент я задоволена своїм результатом і буду йти далі. Під час підготовки насправді дуже переймалися. Воно здавалося ніби, та ні, все буде добре, але переживання були дуже сильними. А під час змагань все було дуже змішане, тому що наші результати дуже коливалися, то добре, то не дуже, і тому насправді переймання були дуже високі у всіх. Тренери нас дуже сильно підтримують, і за це я дуже сильно вдячна. Це лише один із прикладів успіхів вихованців клубу. Загалом їх чимало, адже популяризацією туризму у 29-й школі займаються ще з 1991 року. Тоді тут створили клуб «Штурм». Ідея турклубу «Штурм» виникла в нас разом з колишнім моїм заступником з виховної роботи Юхимчуком Юрою Олександровичем, який, на жаль, у 2004 році загинув на прискоченні на гору Ельбрус. Ми вже 13 змагань, 13 раз провели відкритий кубок турклубу «Штурм». В його пам'ять і в пам'ять про те, який слід в туризмі дорослому і дитячому він, власне, залишив в цій школі. Ну, в нас завжди була гарна команда по туризму. З середини 90-х років ми були призерами обласних змагань. У 18-му році виключно команда турклубу «Штурм» стала чемпіоном України, потім через пару років команда була третьою. Ну і в цьому році приємно здивували, ми, звичайно, надіялись, стали знову чемпіонами України. Нині ж переможці продовжують старанно тренуватися і вже готуються до наступних змагань. Діана Гуменна, Ростислав Маслов, новини 33 канал.